Мої вітання. Вечірній ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «Точка зору депутата». І ми запросили до себе в гості голову Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко. І знову будемо говорити про дороги в нашому регіоні. І не випадково. Нещодавно голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко побувала з робочим візитом в Києві, де зустрічалася із міністром інфраструктури Володимиром Омеляном. І, власне, днями відбувся його візит вже до нашого регіону. Подробиці в нашій сьогоднішній бесіді. Залишайтеся з нами. Вітаю вас, Вікторія Вікторівна. Вітаю. І, власне, дійсно про дороги. Продовжуємо говорити про те, що ситуація непроста в нашому регіоні, на автошляхах. Ви здійснили робочий візит до Києва. Зустрічалась із Володимиром Володимировичем Омеляном в Києві, в міністерстві. Про що тоді йшла мова і про що домовлялися? Дійсно, у нас вже не одна з вами, не один запис і не одна передача про дороги, тому що, на жаль, ця тема є актуальна і ця тема поки що не пройшла такий, скажімо, піковий стан і поки що наші дороги, на жаль, не почали ремонтуватися. Але що було здійснено за цей тиждень? По-перше, робоча поїздка. Я хочу подякувати народним депутатам України Ігорю Бриченко і Олександру Жолобецькому, які активізувалися, звернули увагу на ситуацію по автошляхам Миколаївської області. І разом зі мною ми виїхали до Києва з робочим візитом до Володимира Омеляна. Зустріч була, можна сказати, спочатку напружена, тому що розумію, що справ у міністра багато, і інфраструктура України, вона сьогодні теж в реформаторському, скажімо, стані, і багато питань, і залізниця, і пасажирські перевезення, але стан наших дорог, його врази вже, вчора він сказав після візиту, що дійсно я дуже вдячний вам, тобто нашій обласній раді і депутатському корпусу обласної ради і народним депутатам за те, що все ж таки ви так прискіпливо звертаєте увагу. Да, можна сказати, вимагали його приїзду, і він приїхав до нас і побачив, що те, що ми зазначили в рішенні обласної ради, що стан доріг є надзвичайний стан на дорогах, дійсно це підтвердилося. Підтвердилося не в даному випадку не ще не професійним висновком ДСНС, але міністр побачив, що дійсно дороги дуже погані, що ремонти на час його візиту ще не відбувалися. І коли ми вели бесіду ще в місті Києві, він сказав про те, що він буде змінювати керівництво облавтодору, він буде прискіпливо звертати на кадрову політику Укравтодору увагу, тому що дійсно ми розуміємо, що від кадрів багато залежить. І під час візиту були здійснені наступні домовленості. По-перше, можна сказати приємну новину, яка сьогодні є для всієї області приємна, що нарешті тендер на дорогу Дніпропетровськ-Миколаїв на 112 мільйонів акцептовано. На сьогоднішній день можна сказати, що на наступному тижні, дай Бог, якщо буде все добре, то почнуться роботи на ділянці 10 кілометрів дороги, яка йде впродовж цього автошляху національного значення. Виграла компанія, яка запропонувала ціну 98 мільйонів, якщо я не помиляюся. І ми в той же час сказали, що будемо прискіпливо звертати увагу на якість робіт. І я дуже рада була позиції міністра, він сам закликав нас, громадськість, жителів, всіх, хто сьогодні небайдужий до стану доріг, щоб вони звертали увагу. І теж він казав, громадський контроль, громадські активісти, він дуже, скажімо так, з розумінням відноситься до того, що вони є, і навіть просив їх і дякував за ту роботу, яку вони сьогодні проводять. Тому одна приємна новина є, що акцепт тендеру проведено. Те, за що ми багато казали, і я багато казала і в пресі, і звертала увагу громадськості, що ми повинні, щоб цей тендер був проведений, щоб державні кошти, виділені на цю дорогу, не пішли
знову в державний бюджет. Тобто з полегшенням тепер можуть зіткнути власне жителі Баштанського, Новобузького, Казанківського районів, що проїжджаємось буде забезпечено в цьому напрямку, так? Так, я хочу сказати і звернутися до жителів цих районів, що нарешті ми з мертвої точки здвинули Н-11 дорогу. Я хочу подякувати всім небайдужим депутатам обласної ради цих районів, по суті всьому корпусу, який постійно звертав увагу на стан доріг, жителям, які одного часу і блокували дорогу, і виходили взимку, бастували, тобто, в принципі, вони робили все, щоб звернути на це увагу. І наразі, сьогодні, відкрито 10 кілометрів ділянки. Я розумію, і була критика, що це не ті самі погані ділянки, що цього замало. Так, але давайте почнемо цей перший крок і почнемо слідкувати за якістю доріг. І що дуже важливо, щоб це все ж таки перевантаження автошляхів на дорогах. Так. Це окрема тема була і з міністром, і з громадськістю, і з Укртрансбезпекою. Ця тема, вона тільки в стадії розвитку, тобто вирішення проблеми в стадії розвитку і... Я зараз окремо ще про це скажу. Тобто Н-11 починається ремонт, дай Боже. Є проблемні питання, що та фірма, яка програла тендер, вже заявила такі, можна сказати, погрози і міністру були про те, що ми підемо в суд. Але я хочу зауважити, що ми будемо впливати будь-яким чином, законним чином, на те, щоб роботи не були зірвані. Тому що ми знаємо серпень місяць, поки розпочнуться, поки... Власне, два місяці таких вже за погодних умов дозволять працювати. Тому були вже такі меседжі вчора, що ось та фірма, яка програла, яка пропонувала меншу ціну, але я звертала увагу на це, що менша ціна – це не є обов'язково шлях до перемоги в тендері, тому що вони пропонували та фірма за 60 мільйонів зробити те, що 10 кілометрів, а інша фірма пропонує за 60 мільйонів зробити тільки 5 кілометрів. Тобто якість дороги, навіщо нам в даному випадку економити, якщо ми хочемо якість роботи? Тому в такому випадку зараз фірма виграла, яка буде планувати свою роботу. Вони поставили в Вітовському районі асфальтний завод. І я думаю, що необхідно все ж таки розпочинати. Кіровоградський напрямок. Про це говорила депутат Миколаївської обласної ради Тетяна Демченко, яка вчора вразила просто міністра інфраструктури України тим, що вона цілеспрямовано добивалася все ж таки відновлення і ось цієї дороги. Зрештою, вдалося домовитись, і що буде відбуватися в цьому напрямку? Ну, ви знаєте, дійсно, це її біль, тому що вона проживає в цьому районі, і, в принципі, це біль не тільки тих депутатів, які там проживають, а всіх свідомих громадян, тому що там дороги нема, там є тільки напрямок, на жаль. Про що було домовлено? Ми знаємо проєкт зі Світовим банком, проєкт з європейцями, це будівництво бетонної дороги. Але, на жаль, поки що це все в стадії проєкту, в стадії кошторису. Тому поки що це тільки на, скажімо так, на бумажна, паперова робота. Але час йде. Тому було домовлено, і міністр підтримав, і ми підтримали, що кошти, які виділені сьогодні на експлуатаційне утримання державного бюджету, повинні піти максимально їх максимум на дорогу Н-14 для того, щоб ліквідувати ямковість і зробити елементарну проїжджу частину на цих дорогах. І, в принципі, є план дії із Службою автомобільних доріг, із облавтодором, які, по суті, будуть виконувати цю роботу. І я планую зустріч з Служба автомобільних доріг на цьому тижні ще, для того, щоб спланувати порядок дій по конкретним напрямкам, тому що дуже багато голів адміністрації звертаються до мене, голів районних рад, голів сільських, селищних рад. Чому? Люди кошти виділили на дороги державного значення. Так. І проблема в тому, що 90 мільйонів – це загальна кількість, загальна сума коштів, а на жаль, нема часу для того, щоб їх освоїти.
Тому буквально сьогодні два голови РДА до мене звернулися, щоб з питанням: Вікторія Вікторівна, чи ми ці кошти повертаємо в бюджет на інші потреби, чи ще є шанс, що вони будуть освоєні і зроблений ремонт. Тому у нас на наступному тижні буде далі працювати наша комісія, яка дає дуже позитивний результат. Це кошти, ми почали контролювати державного бюджету, які використовується служба автомобільних доріг. Наші кошти ми ще не контролювали, тому що вони ще не використовувались, на жаль. І тендери об'явлені, але багато зірвані, знову об'являються вже по системі «Прозоро». Тому ми будемо оновлювати цю інформацію, контролювати кожного дня, де відбувся тендер, де почалися роботи. Тому що я була на днях в Арбузинському районі, і голова Семенівської сільської ради звертається, що 400 тисяч гривень молодці виділили кошти на дорогу районного значення, яка є на балансі служби автомобільних доріг. І вони не можуть і ці кошти використати на інші потреби, а також ця дорога, по якій я, до речі, їхала, дійсно вона в плохому стані, в жахливому стані, а сільська рада виділила ці кошти. Тому я думаю, що служба автомобільних доріг повинна сьогодні в режимі не штатному працювати, а в подвійному режимі для того, щоб ці два місяці зробити саме цю велику роботу. На адресу Миколаївської обласної державної адміністрації, Миколаївської обласної ради надійшов лист про те, що необхідно було повернути, начебто через те, що ми не встигнемо використати кошти державного бюджету, повернути їх знову на Київ. Але вчора міністр інфраструктури запевнив, що начебто його невірно розтлумачили. Тобто мова не йде про повернення 92 мільйонів. Вони залишаться в нашому регіоні? Дивіться, коли ми підняли галас, скажімо так, чесно, да, то, звісно, що міністру сказати, якщо ми виділили кошти з обласного бюджету і з районних бюджетів сумісно таку ж суму, як виділяє держава на дороги державного значення. Міністр просто сказав, що ми поки що нічого не забираємо, це була пропозиція в разі, якщо не буде співфінансування і нема проєкту. Але насправді проєкту нема на ці 92 мільйона у служби автомобільних доріг. В цьому проблема. І тому, ну, звісно, що міністр сказав про те, що ми зараз кошти не забираємо, але технічна можливість їх освоїти, вона дуже мала. Але в той же час необхідно її використовувати. Я оптиміст, і я думаю, що всі, хто сьогодні працюють разом з нами, я кажу, що нема неможливих речей. Ми можемо зробити, це 52 мільйона, всі 92 входять, 52 мільйона на ділянку Н-11, це продовження вже те, що розпочалося по тендеру, там теж 10 кілометрів, і 27 мільйонів, якщо я не помиляюся, це міст Р-06, який проходить по Новодеському району. Капітальний ремонт. Ну, вчора міністр відвідав Калинівка, Снігурівка, Березнегувате, траса Т-1508. Він ділився після поїздки своїми враженнями? Що він думає про ось такий стан дорожнього покриття? Так, ми після цієї поїздки, яку, до речі, в принципі, ініціював народний депутат Бриченко Ігор Віталійович, голова Вітівського району, тому що ці люди якраз живуть в цьому районі, це, до речі, мій рідний район, і що просто приїхали, тому що голову адміністрації Вітівського району кожного дня люди питають, тому що 3,5 мільйони виділили районний бюджет на цю дорогу. Народного депутату, який проживає в Снігурівському районі, теж кожного дня питають, і ми знаємо, що кошти є. Розумієте, 15 мільйонів тільки з обласного і районного бюджету. Він сказав, що так, жахливий стан, він був в шоці, що ця дорога територіального значення Т-1508, вона могла б бути в кращому стані, якщо б вона раніше ремонтувалася. Таку він сказав фразу, що я, каже, не буду сьогодні звинувачувати, як ми кажемо, попередників, тому що дійсно зараз нема часу займатися, хто краще, хто гірше. І я особисто проти таких політичних заяв із якихось порівнянь. Сьогодні ми повинні зробити все, щоб розпочалась робота, засучити рукава і працювати кожного дня. І міністр, у нього
такий же підхід, і він його запрошували на інші дороги. Вони там ще в гіршому стані, та ж Н14, Н11, Дніпропетровськ, Миколаїв, Кіровоград. Кропивницький вже, вибачте, да? Кропивницький, Миколаїв. Але він сказав з одного боку правильну річ, що, ви знаєте, якщо міністр буде їздити по всім дорогам України, які в жахливому стані, тоді такого міністра треба гнати в шию, тому що він повинен вирішувати цю проблему. І по Т-1508 все ж таки я вдячна тим, хто настоював на тому, щоб він проїхав там, тому що все одно побачити рівень доріг, тому що Київська область, там, де він їде, там краще, так? А коли вже виконуючи обов'язки служби автомобільних доріг Шульга Микола Івановича, будучи 3 тижні в Миколаєві, проїхав всі дороги, в кінці цього об'їзду він мені сказав: ви знаєте, дійсно, у вас найгірші дороги в Україні. Тому що спочатку так скептично підходили і к нашому рішенню обласної ради, ну що, якби, дороги взагалі по всій Україні. Ну, вчора міністр інфраструктури, до речі, сказав, що Миколаївська область входить в трійку лідерів, де найгірші дороги. Миколаївська, Одеська і Полтавська. Це 3 регіони, на які зараз Міністерство інфраструктури звертає таки прискіпливу увагу, так, і робить акцент на ремонт. Ви знаєте, це другий приїзд міністра. І я хочу сказати, я була в четвер і п'ятницю поїздка Київ. І через 2 дні він приїхав, тому що його вразила наша стурбованість, наполегливість, і я кажу, ви приїдете, ви побачите, і якимось чином ще те, що нас бентежило, ще відношення служби автомобільних доріг до їх прямих обов'язків. Ми казали, що ми розуміємо, всі люди, всі отримують невелику заробітну плату, але ми всі так сьогодні живемо. І у нас не такі великі заробітні плати, але ми працюємо, виконуємо свої обов'язки. І міністр вчора звернувся до людей і сказав, що якщо ви не хочете працювати, ну шукайте в іншому якомусь управлінні чи в іншій інстанції. Ну, треба працювати, тому що це ваша область, це ваші дороги. Він закликав їх і просив, якщо є якісь проблеми з керівництвом, скажіть. Всі промовчали, і він каже, ну тоді працюйте. Працюйте, і ці 2 місяці повинні бути наполегливою роботою кожного дня. Тим більше ми зі свого боку сказали, що ми готові допомагати як орган місцевого самоврядування не тільки контролем і критикою, а допомогою технічною, юридичною, будь-якою. І це вже відбувається. З дорогами розпочалася робота, але є проблема, яка сьогодні турбує всю Миколаївську область. Йдеться про африканську чуму свиней, яка розпочалася в Одеському районі. Зараз вже воно перекинулося на Вітовський район. Завдяки діям, абсолютно швидким діям голови адміністрації, вдалося там зупинити розповсюдження. Ви провели зустріч в Києві, знову таки, на цю тему. Що так, ви... я зустрічалася з першим заступником міністра АПК. По-перше, мене цікавило законодавче врегулювання на це в подальшому, тому що ми стикнулися з проблемою, коли дезінфекційні бар'єри, як їх казали, блокпости, вони, по суті, в ручному режимі створювались і в ручному режимі контролювалися. І коли ми їхали до міста Києва через Нову Одесу, ми, скажімо так, проінспектували, і, на жаль, там не було ні води, ні фельдшера на місці. Тобто, ну, проблема, що проїжджає, провозь, вибачте. Ну, тобто, воно стоїть, просто стоїть. Так, да, просто для виду. Тому після цього були зроблені такі дії для того, щоб всі активізували свою роботу, тому що задіяні в цій роботі цих блокпостів і поліція, і ветеринарна служба, яка сьогодні реорганізована, і голови адміністрації, всі майже, які повинні працювати. Багато коштів вкладається в те, щоб сьогодні організувати цей блокпост, тому що я і в своєму рідному Вітовському районі теж приймала участь, щоб допомогти. І там дійсно молодці спрацювали добре, швидко вирішили цю проблему, що по іншим селам не пішла. Тобто тільки в селі Погорілово, де я і, до речі, проживаю. Там і голова сільської ради, і голова адміністрації, вони дуже швидко пропрацювали, і бізнес допоміг. Проблема, яку я озвучила заму міністра, що законодавчо нема цих витрат, так? Поки їх проведеш через районний бюджет. А діяти необхідно зараз, що нема системи контролю за поголів'ям взагалі.
І міністр, замміністра сказав, що дійсно ця проблема є на якомусь ще рівні. Що є фермерські господарства, свиноферми, які, в принципі, не оформлені як свиноферма, а вирощують свиней. І ця проблема була, скажімо так, гостро дуже поставлена, що саме в Миколаївській області таких випадків дуже багато. І це необхідно врегульовувати і з поліцією, і з службами ДФС, і з контролюючими органами. Тому що так, я розумію, що можна вирощувати поголів'я, як для особистих потреб. Тобто так? Мається на увазі, що є факти, коли працюють нелегалізовані, нелегально працюють мініферми. Мініферми, так. На це звернули увагу, і дійсно, якщо розумієте, що відбувається, що маленькі мініферми, по суті, вони можуть бути розповсюджувачі цієї чуми, а ті там, де велика ферма, де багато коштів вкладено і в виробництво, і в будівництво ферми, і в дезінфекцію, вони можуть просто бути заручниками того нелегального бізнесу, який не виконує всі вимоги законодавства, в тому числі санітарні вимоги, розумієте? І я була, до речі, в Арбузінському районі на свінофермі, і там багато коштів вкладається саме, щоб воно функціонувало, ця ферма, і вона легальна, вона сплачує податки, і вони дуже побоюються цієї чуми, тому що якщо на ту ферму прийде чума, то і бізнес буде... По суті, зруйнований, так. І держава сьогодні не дає ту компенсацію, яка повинна відповідати дійсно компенсації. На жаль, ще переглядаються ці методики, це старіші методики. Тому проблема і в тому числі в цьому. Тобто ми проговорили замміністра, що необхідно, і він статистику давав, скільки поголів'я, по суті, нелегального в Миколаївській області, і що є така проблема, в тому числі казав за Новоодеський район. Я ще, можна сказати, тільки цю тему вивчаю для того, щоб розуміти, яким чином в подальшому це вирішити. І зараз реорганізована ветслужба, може вона, скажімо так, почне по-іншому працювати і більш детально вивчати, яким чином поголів'я фіксувати, щоб таких випадків, коли ми не знаємо, скільки поголів'я в селі, ми з цим стикнулися, так? Оце і є проблема. Ну, наразі ведеться контроль, щоб не було розповсюдження африканської чуми свиней. Зараз карантин в цих районах, я знаю, що кожного дня контролюється цей карантин. Всі голови адміністрації, голови ДНПК, вони контролюються. Тому, слава Богу, поки що, по тій інформації, яка в мене є кожного дня, розповсюдження немає. Тобто, поки що, ті райони, які були зазначені після нашої поїздки, після інспектування дисбар'єрів, що вони, по суті, не функціонували, було зроблено декілька таких контрольних виїздів і активізували свою роботу ці дисбар'єри. Слава Богу, вони працюють зараз. І, зрештою, наприкінці програми хочеться поговорити про плани. Чим сьогодні живе депутатський корпус Миколаївської обласної ради і на чому ви, як керівник депутатського корпусу, робите акцент? До чого готується сьогодні депутатський корпус? Депутатський корпус, обласна рада працює зараз дуже активно, незважаючи на те, що, по суті, є відпускна кампанія. Але я працюю і, по-перше, такі завдання – це підготовка до навчального року. Мається на увазі, що зараз я буду займатися аналізом оптимізації школ, яке пройшло в області. Багато районів зірвало, на жаль, оптимізацію, можна сказати, під політичними лозунгами. Суто політичні лозунги. Зараз з наступного тижня хочу цим зайнятися, тому що кажуть не про якість освіти, а просто про будівлю школи. Ми вже з вами починали, я думаю, що наступного разу більш детально скажу свою позицію щодо цього. Тому що дитина, необхідно, щоб вона розвивалась в нормальній школі, в соціумі, а не була і не проживала там, де, наприклад, 5 дітей і 5 першокласок. Ну, якби це для дитини в даному випадку нема розвитку. Також все ж таки дороги ми контролюємо, тому що 2 місяці ці будуть гарячі. Кожного тижня засідає комісія по контролю за використанням коштів на ремонт доріг. Це теж підготовка, це все багато роботи для того, щоб комісія засідала, багато провести до цього підготовчої роботи. Також це підготовка к черговій сесії. Поки що рішення про
Розпорядження про сесію нема, тому що треба зараз вивчити бюджет, треба зрозуміти, скільки депутатів збереться для того, щоб, я думаю, що десь середина вересня буде призначена сесія, тому що багато питань вже накопичило для того, щоб вирішити їх в черговому порядку. Дякую за те, що були сьогодні в нашій студії, відповідали на наші запитання. Нагадую, в ефірі телеканалу «Миколаїв» ми спілкувалися із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. До зустрічі, всього найкращого, бувайте здорові!